На Закарпатті на полонині Боржава проходить міжнародні змагання з парапланерного спорту Кубок Карпат 2020. Боржава Forever. Дійство видовищне і захопливе. Спортсмени злітають у небо, немов птахи, і з вершини гори заввишки майже 1500 метрів. І годинами літають у повітрі під хмарами на суворо визначеній дистанції. На Кубок зареєструвались 120 спортсменів з 20 країн світу. І хоча через карантин не всі змогли приїхати, змагання вийшли вражаючими. Екстрим, відчуття вільного польоту і справжньої свободи. Найкраще місце, щоб політати в Україні – полонина Боржава. Вона полога, тут неймовірні краєвиди. Віталій Кузьмич зі Львова – український топ-пілот. На пароплані літає 15 років. Океан повітря – це такий складний, глибокий океан. Там є все, що можна тільки уявити собі. Там є хвилі, там є потоки, там є і зрізи потоків, там є і вітри, і на різній висоті інша погода. На міжнародні змагання «Боржава Forever» зареєструвалося 120 учасників з 20 країн світу. Та через карантин приїхати змогла лише третина з них. Поляк Збишек Готкевич літає над Боржавою не вперше. У небі під крилом пароплана провів уже понад 1000 годин. Дві ручки так, як вправо, то вправо, як вліво, то як треба, то затормозити, то дві. Вниз, і це все. Так. Можна легше навчитися літати на параплані, як їздити на велосипеді. Парапланеризм – молодий вид спорту, який активно розвивається. Це задоволення не дешеве. Спорядження коштує 4,5 тисячі євро. Пілот має теплий одяг, бо в небі холодно. Прилади, які фіксують висоту і швидкість, а ще парашут. Оксана Ярочевська літає не заради перемоги. Є відчуття паріння з птицями. Іноді така красота в небі, що благодариш Бога за цю можливість бачити землю з висоти птичого польоту. Змагання у кількох номінаціях для різного типу крил. Правила прості – пролетіти чітко дистанцію. Її протяжність і складність щодня різна, залежить від погоди. Ми фактично маємо цей простір зарезервований в всесвітовому форматі. Тобто будь-який літак, який пролітає, там немає значення, з Америки, чи там з Італії, чи там ще з якоїсь країни, вони не мають права залітати от в цей простір. Парапланеристи літають на повітряних потоках, ніби птахи. Головне – не залетіти у хмару, це небезпечно. На змаганнях за таке навіть штрафують. Коли два пілоти зустрінуться в хмарі, де є погана видимість, можливо, буде ризик того, що вони зіткнуться. І це для нас вже є створення небезпечної ситуації. Ми на змаганнях таких речей не допускаємо. Під час грози та сильного вітру парапланеристи не літають, хоч вони і вміють оминати зони турбулентності. На горі за безпекою стежать рятувальники. Пілоти можуть набирати висоту, крило може скластися, і вони викидують запасний парашут, і можуть бути різні травми. Буває таке, що у лісі там зависає на дереві. У небі над Боржавою спортсмени літатимуть до неділі. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, «Факти ICTV».